У Дніпрі мешканці багатоповерхівки не можуть справитись з очільниками свого кооперативу. Через дірявий дах квартири буквально заливають дощі, ліфти не працюють. Та ще й з'являються борги за комуналку, хоча люди справно платять. Причому голова будинку маніпулює цими заборгованостями і обмежує мешканців у наданні деяких послуг. У ситуації розбирались наші журналісти. Ось у таких умовах уже 35 років живе пані Людмила. Її квартира на 9-му поверсі. Через дірявий дах помешкання постійно заливає. Останнього разу на ремонт пенсіонерка витратила 4 тисячі гривень. І це попри те, що на відновлення покрівлі мешканці багатоповерхівки здавали гроші. Все заливає, як фонтан, до 7-го етажа, повністю 7-й. Навіть стіни, бачите, все потолок підклеювали, вода ходить. І тут стоїть тазик, все время йде. 35 років вот это у меня заливает. У людей увірвався терпець, і вони вимагають негайно переобрати голову кооперативного будинку. Насамперед, через грошові махінації. У пані Людмили щомісяця з'являються нові борги за квартиру, хоча жінка справно платить і має всі квитанції. От різні навіть розцінки йдуть по моїй квартирі. І требують розцінки з 97-го року. Тобто, коли я дочці дарила квартиру у 2010-му, то долог не було. Мати-одиначка Ганна щороку має надавати довідку до соцслужб. У неї дитина з інвалідністю. Жінка бідкається. Голова кооперативу щораз відмовляє через неіснуючий борг. Вона не дає. Ну, ви тут ніхто, у вас борги, справку я не дам. Обратитися до якоїсь просьби, там, не знаю, ліфти поломані, вода, ну ми не можемо. Председатель закриває двері. Армен із родиною купив квартиру у цьому будинку 1,5 роки тому. Але в кооператив його не приймають. Теж через борг за ремонт труб, який робили ще до придбання ним житла. Таких, як ти, у мене зі, знаєте, сколько было? Все, до свидания. Пока ты не заплатишь за трубы. Я говорю, подождите, а каким боком к этим трубам я? Я квартиру купил вчера, год назад. Натомість голова кооперативу стверджує, всі ці люди справді мають борги. І запевняє, жодних махінацій та поборів в об'єднанні немає. Більше того, навіть полишати пост не збирається, адже робить неможливе. Утримує будинок в ідеальному стані. Ой, ну о чому ви говорите? О чому ви говорите? Ні, ну, чому? Ви мені давайте письменний вид і приходите на перевірку. А так, ну як я можу вам розказувати? От ці всі люди, які прийшли к нам сюди, у всіх долги, і ми якусь не дали справку, якусь не приписали. І от це вони все схолоділи, все, хто молодь. Юристи радять, єдиний вихід для мешканців – переобрати голову на загальному зібранні. Я рекомендував власникам, ну, членам цього кооперативу, отримати статут свій. Із статута буде зрозуміло, як це все робиться. І буде прописано, ну, сам порядок, переобрання. Скликати збори можуть правління, голова або самі члени, ну, власники. Провести таке зібрання люди планують 2 жовтня. Кажуть, готові звертатися до прокуратури і вже знайшли адвоката. Христина Венгеліоскайте, Денис Сінегін, «Факти», ICTV.